Доброго дня. Ми пропонуємо до уваги наступний випуск нашого дайджесту, який присвячений подіям, що відбулися останнім часом, в яких приймали ми та наші партнери. Участь ми та й наші партнери. Нещодавно до нас звернулась один із підрозділів Організації Об'єднаних Націй, який займається питанням, пов'язаних з продовольством та агрокультурами. Значить, ми надали експерта, який прийняв участь у проходженні навчального курсу, якраз присвяченому використанню геоінформаційних систем в плануванні зон розміщення аквакультур. От, результати цього курсу ми опублікували. Є надія, що ми будемо співпрацювати з цією установою. Ще одна подія, яка відбулася в рамках нашої традиційної практичної школи ГІС, це зроблено запис по технологіях впровадження штучного інтелекту у планувальних рішеннях. Нагодою було те, що зараз одна світова компанія пропонує на ринку програмних засобів якраз таку технологію. Ми показали, як це працює, і очікуємо реакцію від фахівців, які займаються вирішенням цих питань. В рамках партнерської програми з політехнічним університетом ми побували в політичному музеї і встановили зв'язок з розробником проєкту «Машина часу та простору». Це, скажімо так, геопортал, на якому розміщені різноманітні картографічні матеріали на територію як університету політехнічного, так і Києва, і взагалі України. Проєкт дуже цікавий, він в розвитку, буде постійно наповнюватись. Я думаю, що ми будемо спільно робити якісь провадження, івенти, таке інше. Нещодавно відбувся вебінар по програмі ГІС у школах, розробленої одним із фахівців Академії наук України. Це наш теж партнер по декількох проєктах. Ми теж до шкіл постійно проводимо якісь заходи, спілкуємось, надаємо підтримку, таке інше. В Переяславі-Хмельницькому запущено проєкт телевізійний на одному з телеканалів, він зветься «Прослав». Перший випуск цього проєкту був присвячений нашому партнеру Миколі Богатирю, який є місцевим активістом, спортсменом, культурологом. Він проводить власні наукові дослідження, цікавиться історією, проводить різноманітні заходи. На наступний рік ми спільно в декількох заходах вже плануємо приймати участь традиційно. От. І людина ця дуже цікава, наскільки ми можемо, надаємо допомогу там, технічну на початку його діяльності, нашої зустрічі, ми якраз всіляко допомагали з боку там, обробки картографічних матеріалів так і так далі. Ще один напрямок, котрим ми постійно приймаємо участь, це підготовка кадрів. Підбір, так, підготовка кадрів для ГІС-компанії, не тільки. Теж нагодою стало те, що одна із компаній обговорила питання, те, як в них відбувається набір кадрів, чим це супроводжується, які претензії, скажімо так, з боку роботодавців. Нещодавно в університеті Шевченка була велика подія, присвячена в тому числі цій же тематиці, але ми з свого боку, тому що ми приймаємо ми ведемо цю роботу постійно, знаходимо фахівців, займаємося їх підготовкою і так далі, підвищенням кваліфікації, таке інше. До нас завітали гості з університету Західного Берліну, це одна із компаній, яка займається підводними дослідженнями. Справа це на слайді матеріали, які ми видали у вигляді презентів для представників цієї компанії.
А зліва опит, коротенький опис проєкту, в якому ця компанія приймала участь 6 років тому. Це дослідження на дні озера, високогірного озера в Перу, залишків діяльності інків на цій території, тобто там якісь були будівлі, таке інше. Значить, дослідження були наукові комплекси, в них приймала якраз компанія ЕСРІ. Ще компанія, використовувалась космічна зйомка, лідарна зйомка, батиметрія, фізичні заміри різноманітних елементів. От. І, ну, ми співпрацюємо з цією компанією, тому що якщо буде кому цікаво, готові там передавати їх досягнення. Нещодавно відбулось традиційне святкування Дня місцевого самоврядування в Україні. Ми приймаємо участь постійно в допомозі місцевим органам самоврядування в різних, по різних напрямках. Ну, скажімо так, так звана модна зараз тематика там, допомога територіальним громадам. У нас є там теж свої пропозиції і можливості по різних напрямках. От. На цьому все, таки короткому такому викладі ми дуже намагаємося постійно вас інформувати про події, які відбуваються в Україні і в світі. Дякуємо за увагу.